В Ізмаїлі з робочим візитом побував начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області. Під час брифінгу він розповів про результати масштабних слідчо-оперативних і попереджувальних заходів у Ренійському районі. Спецоперації взяли участь бійці підрозділу особливого призначення КОРД, нацгвардійці та прикордонники. Всього близько 100 правоохоронців. В ході оперативних заходів та превентивних було вилучено 3 одиниці холодної зброї, близько кілограма наркотичних засобів та вилучено транспортний засіб з ознаками переробки агрегатів кузова. На теперішній час за вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження за статтею 263 – незаконний обіг зброї, стаття 309 – незаконний обіг наркотичних речовин та стаття 290 – це незаконна переробка вузлів агрегатів транспортного засобу. Крім того, було складено 30 протоколів про адміністративні правопорушення, в тому числі 10 з них по безпеці дорожнього руху, а також були запрошені 28 осіб до місцевого територіального відділення Ренійського відділення поліції на причетність їх до кримінальних правопорушень, які були скоєні в вашому регіоні. Відпрацювання Ренійського району велося в тестовому, можна сказати, експериментальному режимі. Спочатку було проведено попередній збір і аналіз оперативної інформації. Потім залучили всі взаємодіючі органи. Подальшому в інших регіонах, аналізуючи всі помилки або досягнення, які тут будуть, в інших районах області будуть проводитися такі ж відпрацювання. Начальник обласного управління превенції підтвердив інформацію керівника Ізмаїльської місцевої прокуратури. Він також говорив про спад рівня злочинності в столиці Придунав'я. Ситуація криміногенна дійсно вона стабілізувалася. По-перше, місто Ізмаїл, саме місто Ізмаїл, є найбільш в ньому знаходяться саме превентивних служб і Національна гвардія України, і патрульна поліція. ГРПП, групи реагування патрульної поліції працюють. І дійсно ті працівники поліції, які працюють саме на вулиці, тут найбільше в Одеському регіоні, саме в місті Ізмаїл. Тому ми вважаємо із цим фактором, і тому, що тут змінено керівництво району відділку поліції, більше закінчується кримінальних проваджень, більше пред'являється підозр. Таким чином, криміногенна ситуація в місті Ізмаїл дійсно стабілізувалася і стала набагато краще. І я вважаю, що мешканці міста Ізмаїл це відчувають на собі. Іван Іщенко зазначив, що південь області є предметом особливої уваги главку. Подібні заходи сприяють безпеці жителів краю. В ближайший час ви побачите, як весь південь області і інші райони області будуть відпрацьовані за таким же алгоритмом, коли працює спільно і Національна поліція, прикордонна служба, Національна гвардія України, оперативні та слідчі підрозділи спільно після аналізу всієї оперативної інформації, яка була. Там були проведені обшуки в дуже багатьох помешканнях правопорушників. І таким чином ми думаємо, що стабілізуємо на краще криміногенну обстановку на півдні області, ну і в цілому по всьому Одеському регіону. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.